продовжився. Мені живе за вас рахунок. Не давати козлу дихати ніколи в житті. Тоді заживе. Тоді де слава Україні. Браво, Кривий! На твоїх джинсах американський прапор. На твоїй майці канадські клонове лися. У твоїх очах видно тільки одне питання. Люди! Хто мені скаже, чому я до мене носився? Не твоя біда, що ти батька свого син. Стутайся, то твоя земля. Що? Добре, там, де нас нема, стане батька нормальний. Ти знову купиш стройові німецькі шузи. Твої вуха давно вже спили до москальської музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут же? Я хочу за мною на колю. Боженько, щоб ті посунки не вернулися до того, що дивилися до нас з неба. Не стикайся до України. Добре там, де нас нема, саме батька нормальний сил. Не стикайся до твоя земля. Що? Добре там, де нас нема. Ще так чуть-чуть більше, щоб ніхто не сказав. Патлада мава приїхала, щось кричала, місто мовчало. Кривий Ріг! Я про все говорив для того, щоб пройде рік, щоб ми не сиділи на дивані, пили пиво, курили сигарету і думали, блін, знову вибрали мудака якогось. Знову ніфіга не робить. Тому через тиждень, хто за кого ставив птічку, приходимо під кабінет і просто розкладаємо маленький вогник і починаємо палити, якщо нічого не робить. Якщо робить, окей, якщо не робить, будемо досити, щоб через 2 місяці від того не прийшлося крикнути. По-моєму, моя країна, я її любив, самолошні очі, люди кораблі. З нею разом ти життя прожив, притулившись тілом до теплої землі. А тепер то страшно, я розлюбив її свої сірі очі. І жалі кораблі, ми так хотіли, щоб було колись до рай, але зрозуміли, що не справді. Я можу розповідати за спинами
є багато, і тільки я один. Посідає повис, і втік не то куди, хай шукає щастя. Інші хто не був, посеред рук, який тебе крує. А кожен чує, що в нас тут правда. Чути сильне місто, сильних людей. Врау, Кривий Ріг! Хай би всі було таке ім'я. І так, міняємо тему і собі згадуємо свою мамцю. Коли ти останній раз їй дзвонила, сонце? Коли ти останній раз в ній була? Що ти в неї їла? Можеш сказати? Не помниш? У мами коли була останній раз? Не липся, згадай! Ага. Закриває очки, відматує пленочку назад і згадує, коли то було. І пам'ятає, що телефон – то просто такий девайс, ні до чого. Приїхати, позвонити в двері, мамі, сказати, мам, дай щось хаванути, повір, ліпше нічого не буде. Тільки мама, сама свята людина, кожен собі співає тільки про своє. Закриваємо очки. Витягуємо свої антенки і повертаємо в ту сторону, де мамулька живе. Кривий Ріг – величезне місто. Мамці порізні боги, а комусь повезло з мамцею прийти у щиклю. Завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Галерочка теж махає мамою. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки поближче прибіжу скорі. Писавці слова, як міла. І тут набрали повітря, і кожен каже, тільки своїй мамі. Я не вибач, що я став дорослим, і вже не мов особи для осі. Я б не бачив наші насліді, ліпших орсуда, кривих, прошу тебе! Ще я до тебе заплатив, Радий, я радий, що ти розділяєш. Трохи пізно стали її розуміти, і не часто дарувати народження квіт. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Було б таке, малиш, не дай Богу. Що мамою жили батьки. Я думаю, що всі думають так само. Люди! Раз, два, три! Я не вибачаю страх на носи, і вже не мова собі для носі. Я не бачу наші росії, і правильні включив за русу. Сама по собі. Браво, сильне, люди!
я вмію. І я дякую тобі за те, що я розумію. Ті речі, які не пояснюю нам книжках. Хай буде біля тебе завжди анохронний тил. І я теж до спора буду завжди брати, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Кожен в крюму розізнає, що в удалі! Хіба що я став дорослим, і вже минуло 40 разів. Як я побачив перший раз твої, і так, щоб кожна мамулька почула, люди, ще раз! Точно я в тебе забавлю, і ми на кухні не обмовимо. І кожен згадав самі ліпші моменти. Вибач, що я став дорослим, і вже минула пересада осінь. Як я не бачу перші росії. Мамочки, любимо! І дякуючи за мені завдяки офігенних дітей. Слышь ты, галерея, люди, солнце!